Коньяк – один із сучасних національних символів Вірменії. Там його почали виготовляти 1887 року. Навчившись таємницям виготовлення коньячних спиртів у французів, вірмени потроху вибороли право називати свій напій, власне, коньяком. 1901 року цей вірменський трунок приховано привезли на міжнародну виставку, де французи і дали йому найвищу оцінку. Відтоді у світі є лише французький і вірменський коньяки. Михайло Малий. Це головний вхід до коньячного заводу «Ной Арарат» у Єревані. За Біблією, Ной після того, як зійшли води всесвітнього потопу, спустився з гори Арарат, посадив біля підніжжя виноградник і спробував вина. Історія виноградарства у Вірменії налічує тисячі років. Після розпаду СРСР у 1998 році єреванський коньячний завод придбала французька компанія «Перно Рікар». А це архівні кадри найстарішої частини заводу, заснованої у 1877 році. Вона залишалася занедбаною до 2002 року, поки вірменський підприємець Гагік Царукян не викупив цю частину заводу і не вклав у реконструкцію десятки мільйонів доларів. Ось так завод виглядає зараз. На реконструкцію пішло 3 роки. Не тільки бізнес, це історія. Ми можемо показати як музей, як драгоцінність, як історія, як пам'ять, от котрий завжди можна подивитися і спомінати армянський народ, з чого прийшов коньяк, з чого починається. У музеї, який при заводі заснував Гагік Царукян, є стародавні парові машини для перегону коньячних спиртів, котрі ще використовували фахівці-підприємця Миколи Шустова. Він 1898 року придбав єреванський завод. А це фотографія винного цеху, що існував тут до 50-х років 20-го століття. Нині підприємство виробляє лише коньяк. Легендарний міцний напій захищений на державному рівні. Ввезення іноземних коньячних спиртів до країни заборонено законом. Комплексна програма правительства, которая предусматривает также повышение фермерского хозяйства, которое обеспечивает виноградом всевозможные винодельские предприятия. И поэтому был принят в Армении закон, запрещающий ввоз в Армению иностранных спиртов. Єреванський коньячний завод «Ной» перебуває на унікальному історичному місці. Раніше тут була середньовічна фортеця. Ми спустилися на -3 поверх виробництва і побачили багатокілометрові катакомби. Здесь у нас 2 дороги, эти дороги называются катакомбами. Длина одной дороги 9 километров, а длина второй дороги 7 километров. Еще в годы Николая Шустова по этим дорогам шли к далманским виноградникам. Собирали виноград и перевозили сюда, на комбинат. Делалось это специально по этим дорогам, так как на улице было очень жарко, чтобы виноград не скис. Справжньою несподіванкою для нашої знімальної групи стало те, що досі у підвалах заводу зберігається вино. Ми продегустували кріплене вино врожаю 1913-го, 24-го і 44-го років. Єреванський коньячний завод за ці вина щорічно отримує гран-при на міжнародних фестивалях. У продажу його немає. Набагато простіше піднятися на гору Арарат, ніж з підвалів Арарат. Так сказав Максим Горький у 1928 році, відвідавши Єреванський коньячний завод. Це твердження залишається актуальним і для тих, хто відвідує завод у 21 столітті. За традицією, всі, хто відвідує підвали вірменського коньячного заводу «Ной», залишає свої автографи на величезних діжках. Ми із побажанням повернутися сюди теж розписалися на дубовій дісці столітньої витримки. З Вірменії Михайло Малий, Андрій Маяков, «Факти ICTV».